Слава Україні, героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин ТРК «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. За 6 місяців 2023 року на Прикарпатті зросла кількість випадків шахрайств. Про це повідомив на брифінгу заступник начальника Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Роман Зіняк. Як не стати жертвою шахраїв – дивіться далі. За 6 місяців 2023 року відмічається значний ріст реєстрації шахрайств. Зокрема, було зареєстровано 761 кримінальне правопорушення. З результатами проведеного розслідування 48 особам повідомлено про підозру у вчиненні 253 кримінальних правопорушень цієї категорії. До суду скеровано 258 кримінальних проваджень про шахрайство. Питома вага розкриття злочинів цієї категорії становить 34%, або розкривається кожне третє шахрайство. Кожна п'ята гривня за результатами розслідування потерпілим було відшкодовано. Сума збитків, спричинених шахрайствами за півроку цього року, за 6 місяців цього року склала 739 тисяч гривень. Слідчими накладено арешт на майно на понад 7 мільйонів зловмисників, які притягуються до кримінальної відповідальності за вчинення цього виду кримінальних правопорушень. Також встановлено за результатами розслідування, що значна частина таких правопорушень вчиняється за межами області. Тобто потерпілі, які стають жертвами шахраїв, перебувають на теренах Івано-Франківщини, а самі зловмисники знаходяться на територіях інших областей. Найбільші такі факти зареєстровані в Вінницькій, Дніпропетровській, Одеській, Житомирській та місті Києві. Ще один день мужності та боротьби за найцінніше та найрідніше. Військові захищають державу, б'ючись за мир та наближають його з автоматом у руках. Ти тяжко працюєш заради перемоги. Слова із відео служби зв'язків з громадськістю сил територіальної оборони ЗСУ. Ти воїн. Тобі є мужність, честь, міць і відвага. В твоїх руках майбутня перемога. Ти маєш діяти сьогодні, щоб мати завтра. Ти маєш бути готовим прийняти виклик долі. Ти маєш бути сильним, щоб не зламатися у вирішальний момент. Маєш бути здатним захищати себе і своїх близьких. Зараз і після перемоги. Ти тяжко працюєш, бо віриш у мирне майбутнє. Заради любові, заради миру, заради перемоги. Мешканка Івано-Франківська допомогла правоохоронцям затримати серійного грабіжника. Дівчина, заставши в помешканні невідому особу, не розгубилася, а одразу викликала поліцію. Оперативники затримали фігуранта за лічені хвилини. Слідчі оголосили йому про підозру. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура. 22-річна мешканка Івано-Франківська повідомила поліцію, що у квартиру її родички проникла невідома особа. Зловмисник побачив дівчину у дверях, штовхнув її, вибіг з квартири та почав тікати. Однак заявниця не розгубилася, а одразу викликала поліцію та побігла за чоловіком. Утім, його так і не наздогнала. Вставляю ключ, мене так штовхають, я очі опускаю, там якась, ну, щось було по цьому нижньому замку. І він мене дверима так відштовхує, і ось так мене цей... Він був в середній квартирі. Так, він був в квартирі. Він вибігає, я починаю кричати, він вибігає і біжить сходами донизу. Я за ним біжу. Ну, кричу, допоможіть, думаю, що може хтось вийде, хоча б, ну, може, викликала поліцію, розбивався і приїхалися. Я не заходила в квартиру. Виїздом на місце події зразу ж виїхали працівники управління карного розшуку та працівники Івано-Франківського карного розшуку Івано-Франківської РУП. У ході проведення першопочаткових оперативних заходів було затримано дану особу
неподалік місця скоєння злочину. Виїздом слідчо-оперативної групи проведено огляд, де вилучено речові докази, викрадені з даного помешкання. В ході проведення перших невідкладних обшуків по місцю проживання фігуранта виявлено ще ряд ювелірних виробів та грошових коштів, які можуть вказувати на причетність його до скоєння ще кількох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Дана особа неодноразово судима, затримана в порядку статті 208, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Правильно, що вона зробила, вона зразу швиденько повідомила на 102, і поліція відреагувала надзвичайно швидко, що вдалося затримати злочинця неподалік місця скоєння злочину. Начальник головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Сергій Безпалько відзначив сміливу громадянку, вручив їй спеціальну подяку та цінний подарунок. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну, житиме вічно. В кожному поколінні творені української держави були борці за її свободу і незалежність. Вони пішли захищати рідну землю, заплативши велику ціну – власне життя. З нагоди пам'яті про всіх полеглих захисників Надвірнянська центральна міська публічна бібліотека організувала захід під назвою «Герої Україна пам'ятає». Детальніше в сюжеті. Марта Кушнірчук, директорка Надвірнянської центральної міської бібліотеки, каже, що на сьогоднішній час важливим є вшанування пам'яті героїв, які поклали свої життя за свободу. Власне, з цією метою і створено виставку «Героїв Україна пам'ятає» у проєкті спільно з обласною науковою бібліотекою імені Івана Франка. Обласна наукова бібліотека імені Івана Франка ініціювала бібліотечну виставку інсталяцію «Героїв Україна пам'ятає». Наша бібліотека взяла участь у цій виставці, у цьому конкурсі, і ось сьогодні ми презентуємо вам, як у нас це вийшло. Представляємо вашій увазі не лише документні ресурси, які є у нашій бібліотеці із історії України, з її героїчного минулого і сучасного, але й інші речі і аксесуари, власне, для того, щоб підсилити значущість цієї виставки, значущість теми і, зрештою, виконати умови конкурсу, щоб це не просто виставка книжкова, а виставка-інсталяція. Сама виставка складається з кількох розділів та гармонійно поєднана в одну цілісну патріотичну композицію, зазначає бібліотекар Світлана Гаєвська. Ще від часів князя Святослава впродовж віки та століття, епоха козаків, героїв-сучасників, протестувальники революцій та всі захисники Збройних сил України, які мужньо тримають оборону, згадані і вшановані у заході. Нашу експозицію відкриває добірка книга. У нас є 8 тематичних поличок, які розказують історію України від часів козацтва до 2022 року. Кожна тематична поличка присвячена українським героям. Це все важка хронологія і розповідь, сповідь з облитим кров'ю серце, історією важкої боротьби за кожний сантиметр нашої української землі. Виставку доповнили особисті речі, військовий одяг, а також українська символіка, що передані воїнами, учасниками війни в теперішній час. Юрій Остапчук, учасник АТО, розповів про українські прапори, які було представлено на заході. Цей стяг перший до Карпатської Січі, це нам подали як волонтерам. Саме дороге мене оця танкова рота. О, на жаль, тут є підписи, які хлопці вже немає живих у нас. Ми стояли пліч у пліч в Дебальцево із цією ротою. Ну, рота не була ціла, там їх менше було. Оце саме такі дорогі, вони вже на дєбри, що вони подарували. Ну, а це теж хлопці вже як і волонтери нам давали. Наша 109-та бригада, 10-та гірська піхотні батальйони. Бригади дали прапор. Тут маю свій бронежилет, який от лежить. Бачите, тут я трошки такий порваний. Це осколки вбили мене в плечі, якраз воно трохи спасло. Міський голова Зіновій Андрійович дякує всім організаторам та учасникам заходу, які прийшли вшанувати пам'ять українських захисників. Наш обов'язок – пам'ятати про подвиг тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави, зазначає очільник. Хочу окремо подякувати родинам, героям України, які присутні тут з нами. Адже важка біль втрати, і наш обов'язок все робити для того, щоб пам'ятати живий подвиг тих хлопців, які вони зробили, захистивши нас ціною свого життя. В нашій бібліотеці є відповідні
місця, кімнати. Я думаю, що незабаром війна закінчиться і нам не стане таких приміщень, які ми могли розмістити, ті речі, які стали символом, оберегом і перемогою в цій війні. Нам постійно треба нагадувати, якою ціною, дивлячись хлопцям в очі, ми маємо сьогодні можливість жити, працювати і творити. Керівниця Центру позашкільної освіти Надвірнянської територіальної громади Руслана Штогрен-Кален розповідає, як діти стали ініціаторами благодійної допомоги для ЗСУ. Війна торкнулася кожну людину і торкнулася безпосередньо кожну дитину. Дитячий театр МОТ на наш щорічний традиційний звіт готував показ моделей, то самі діти запропонували, аби це були моделі на військову тематику. Навіть наші діти, крім того, що вони малюють малюнки, роблять вироби для воїнів, якісь там на ярмарки, на благодійні концерти, їм не шкода своєї роботи, своєї так якби моделі, а вони хочуть, щоб це було для армії. Начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк каже, що у цей нелегкий час для нашої країни треба якнайбільше організовувати подібних заходів. Ми маємо справжніх живих героїв. Ми маємо тих людей, які ми можемо тільки захоплюватись, пишатися і гордитися, що в нас дійсно є справжні патріоти, є люди, які стали на захист нашої держави. Внесок у виставку «Герої України пам'ятає» зробили і учні Елеонори Левицької, викладачки художньої школи. Діти вибирають самі, якого їм зображувати. Інколи це просто якийсь довільний образ, такий збірний образ героя чи солдата, звичайно. І ця серія – це перші місяці війни, коли був такий, пам'ятаєте, складний момент для України, що дуже багато жінок з дітьми мусили покинути країну, тікали, рятували своє життя. Це був такий дуже тривожний момент, хвилюючий. Ми приймаємо участь у всіх ініціативах, які нам пропонуються. В силу своїх можливостей ми також допомагаємо фронту, як можемо. Читачі бібліотеки імені Ірини Яцури долучилися до благодійності та представили свої роботи на даній виставці, каже бібліотекарка Любов Усин. Наші діти є дуже патріотичні і вони щиро вірять і прагнуть перемоги для нашої України. Я сподіваюся, що в найближчому часі ці малюнки все ж таки потраплять на фронт до рук наших воїнів-захисників. Богдана Ковалюк, заступниця начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради, від імені всіх дякує за створені заходи, що приурочуються вшанування пам'яті героїв. Добре, що обласна бібліотека покинула такий клич. І дуже відрадно, і ще раз дякую, що ви на такому високому організаційному і презентаційному візуальному рівні виконали це завдання. І як завжди з душею, і як завжди на високому рівні. Ще раз вам щиро дякую. Завдяки мужнім титанам, воїнам, що тримають оборону і не дають ворогові шансів на перемогу, ми живемо. 14 липня у Музеї історії Надвірнянщини відкрилася персональна виставка малярства лауреата районної премії імені Надії Попович у номінації «Образотворче та народне мистецтво» художника Остапа Мальгівського. Це уже четверта персональна виставка митця, відкрита у Надвірнянському музеї. На виставці представлено 52 картини. Далі у сюжеті. Напівювілейна виставка. Остап Мальгівський, посміхаючись, дає назву своїм творінням. З нагоди свого 80-річчя художник мав на меті представити свої роботи. Однак ковід та війна стали цьому перешкодою. І тільки цього року запланована подія втілилась у реальність. Ви вже бачите мої картини. Хто не бачив, то перший раз побачив. Ну, то, що моя душа, тут є частина моєї душі, а моя душа де в Карпатах, в горах, там є моя душа. Малювати Остап Мальгівський почав ще у ранні шкільні роки. У його творчому доробку є багато копій інших видатних художників, зізнається митець. Основні жанри його композиції – це пейзаж та натюрморт. Я багато копій робив, чого я Шишкіна копіював, Брюлова, Серова, Айвазовського я багато намалював, море. Митець не тільки талановитий художник, а й завзятий мандрівник, який черпав натхнення у високогір'ях і краєвидах наших Карпат. Там є робота в мене, що я у Верховині намалював. От, там вона висить за тебе. Верховина називалася. Ну, а під цим то є робота, я поїхав в Осмолоду, що в мене була машина, і там є гора Графа.
Так би до слова я прийшов усі гори. Хочу сказати, що то є дуже такий дуже великий труд. І тут є у тих картинах, може, часочка, маленька часточка моєї душі. Міський голова Зіновій Андрійович із задоволенням відвідує виставки нашого земляка-митця. Мистецтво пана Остапа, його надбання, діти, друзі – це все талант, додає очільник Надвірнянської громади. Велика честь жити в одному місті з такою видатною особистістю. Я скажу, що спілкуючись з вами, немов поринаю, що ті походи, де ви кожного тижня разом з поважним панством, ідучи по горах, завжди стараєтесь щось на полотно нанести те, яке унікальне особливе. Що наш обов'язок молодого покоління максимально дбати, максимально допомагати і все робити для того, щоб ви ще в своєму життєвому нарисі відкрили не одну виставку. До привітань з нагоди відкриття виставки приєднується Богдана Ковалюк, заступниця управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Вітаю вас з цією виставкою. Бажаю вам здоров'я міцного. Бажаю вам і вашій родині якнайшвидшової перемоги України. Бо я знаю, що в кожному малюночку, в кожній картині, в кожному нарисі, ескізі, в кожному кольорі вас є любов до своєї землі, до держави. Видно, відчувається в кожній вашій роботі. Захоплюються творчістю Остапа Мальгівського і його колеги, серед яких видатний художник-сучасник Ярослав Лозинський, а також Іван Гриджук, редактор газети «Народна воля». Українські художники, вони якраз і представляють досить на високому рівні нашу Україну. І хоча йде війна, і сьогодні, як то кажуть, коли говорять пушки, то мовчить муза, але все-таки ми стараємося думати про майбутнє. Напевно, ніхто, не то що з художників, навіть з іншого мистецької інтелігенції, стільки не сходив, не помандрував Карпатами, як ви. Я хочу побажати, розуміючи вашу скромність, щоб ця виставка десь мандрувала вище, далі з нашого міста. Дмитро Угринюк, також місцевий художник, каже, що своєрідною унікальністю робіт Остапа Мальгівського є різні техніки, пошуки чогось нового та цікавого. Кожен художник дає силу, так стверджує письменник-переселенець Володимир Бодій. Людина щось шукає, якесь нове, щось себе десь знаходить, щось там то. Ви даєте натхнення іншим, ви відкладуєте частку своєї душі. Теплими словами згадує митця Любов Бойчук, яка товаришує з ним вже 50 років. Її вразило його походження сім'ї інтелігентів, обізнаних та творчих людей. Сам митець знався з такими видатними особистостями, як Богдан Лепкий, Андрій Наконечний. В цьому році виконується 50 років нашої дружби. В нього дуже інтелігентні батьки. Його мама знала, вона ходила в просвіту, вона була членкинею просвіті. Там, де була просвіта, там був Богдан Лепкий. Там були ще художники, були Наконечний художник, дуже такий, що вчився там в академії мистецтв. Він там вчився. І він намалював портрет мого батька навіть є. Його життєвий шлях був нелегким, однак він гідно несе свою творчу нішу, щоб залишити її майбутнім поколінням. На цьому випуск новин завершується. Гарного всім вечора та мирного неба!